Вітаю! Мене звати Мар'яна Кобець. Я менеджер з дистанційного навчання в медичній мережі Добробут та відповідаю за організацію та розвиток дистанційного навчання для співробітників компанії. Безпосередньо займаюся адмініструванням навчального порталу, формую повний цикл навчання, тестувань та атестації співробітників, наповнюю платформу контентом та підтримую користувачів. Також я взаємодію з техпідтримкою та IT-командою щодо технічних питань і покращень роботи порталу. Через впровадження LMS Колаборатор ми закрили повний цикл навчання медичного персоналу, такого як первинне навчання. У нас налаштована автоматизація і траєкторії під різні ролі та напрямки. Новачки одразу отримують потрібні матеріали на вході в компанію. Поточне навчання. Ми публікуємо все, що стосується оновлень процесів, стандартів всередині компанії, внутрішніх нормативних документів. Планове навчання. Щороку ми формуємо річний контент-план, який робимо разом з внутрішніми експертами. Далі ми створюємо навчальний контент відповідно до цього плану та призначаємо навчання на цільову аудиторію. Обов'язкове навчання, таке як IT-безпека, охорона праці, гігієна рук, інфекційний контроль та інші важливі теми. Термінове навчання, таке як нововведення від МОЗ, як, наприклад, проект «Скринінг здоров'я 40+». Фактично, портал став єдиним місцем, де зібране все дистанційне навчання компанії. Ми регулярно проводимо тестування для різних цільових аудиторій та категорій співробітників, таких як контакт-центр, рецепція, лікарі, медсестри, співробітники центрального офісу та інші. Основною метою проведення тестувань в нашій компанії є перевірка рівня знань, закріплення інформації, оцінка відповідності стандартам або атестації, планової чи позапланової, урізноманітнення форматів навчання. Ми використовуємо різноманітні види тестових запитань, такі як одиничний чи множинний вибір. Також і запитання з відкритими відповідями. У кожному окремому підрозділі є свої відповідальні фахівці, які мають роль т'ютера та які перевіряють відкриті запитання, протоколи відповідей та формують необхідну звітність, як, наприклад, загальну, по підрозділам, по окремому співробітнику чи іншого. Ми розробили цікавий проект гейміфікації, а з поточного року почали його запуск для контакт-центру і далі плануємо масштабувати на всю мережу. Існує система нарахування балів за навчання, або ж колеги можуть дарувати один одному обмежену кількість балів. Ці бали ми назвали «добрики». Їх можна обмінювати на цікаві подарунки, сувеніри або бонуси у нашому віртуальному магазині. Гейміфікація створює додаткову мотивацію до навчання і робить процес навчання та розвитку набагато цікавішим для співробітників. Ще на початку 2025 року ми не планували робити оцінку через навчальний портал, але після обговорення з керівниками прийняли рішення повністю перенести на нього процес оцінки. Причини досить зрозумілі. Це єдиний портал для всіх тестувань та анкет. Також не потрібно бронювати аудиторії, проводити заходи в очному форматі та додатково витрачати час та ресурс. Це зручний доступ з будь-якого пристрою 24/7 та консолідована аналітична звітність як для адміністратора порталу, так і для керівників. Оцінка складалась з 3 етапів. Тестування рівня знань співробітників, оцінка професійних критеріїв, як то стаж роботи, участь у формуванні документів у навчанні та інше, та оцінка софт-скілів відповідно до корпоративних цінностей. Портал дозволив нам швидко завантажити дані, призначити тестування і анкети та отримати консолідовану звітність для керівників. База знань наразі прихована від користувачів на навчальному порталі. У поточному році плануємо її наповнити практичними матеріалами та зробити повноцінним довідником. Впевнена, для наших співробітників це буде корисний інструмент, особливо враховуючи останнє оновлення порталу та додатковий функціонал АІ-пошуку. Оголошення та новини наразі використовуємо для інформування про очні тренінги, майстер-класи та обов'язкове навчання. Зручно, що оголошення можна дублювати імейл-сповіщеннями, так співробітники точно своєчасно отримують важливу інформацію. За перший рік роботи порталу ми налаштували первинне навчання нових співробітників, запустили траєкторії навчання для різних категорій співробітників, провели комплексну оцінку лікарів, запустили новини та оголошення на головній сторінці порталу, налаштували гейміфікацію, почали роботу над матеріалами для бази знань та почали зміни дизайну порталу під оновлений брендбук. Наразі ми реалізуємо багато амбіційних ідей та розширюємо використання платформи, охоплюючи її функціонал по максимуму. Ми дуже вдячні команді «Колаборатор» за якісний український продукт та швидку підтримку. Ми плануємо і далі активно використовувати платформу, тестувати новий функціонал і пропонувати нові ідеї та доопрацювання. Дякуємо за плідну співпрацю.